Нарада почалась із доповіді щодо виконання програм із забезпечення ургентних хворих ліками у перші 3 дні поступлення на стаціонар. Хоч проєкт сьогодні і працює у тестовому режимі на базі 1-ї та 11-ї лікарень, але вже за перші 2 місяці допомогли понад 1000 пацієнтам. Експеримент вважають успішним, тому у найближчому майбутньому програма добереться і до інших лікарень міста. Положительні ближайші віддалені результати, так сказати, от цієї програми дозволяють нам розширити этот пилотный проект на другие больницы. То есть в этом году будет произведена тендерная закупка медикаментов, и данный проект будет работать в инфекционной больнице, в 2 детских больницах и в 10-й городской больнице. Також не залишили без уваги і тему взаємодії лікарів карет швидкої та лікарень. Адже за доставку хворого на серце в обласну лікарню екіпаж отримує 10% премію. А такі умови ставлять медиків перед складним вибором, який ніяк не сприяє покращенню стану пацієнта. Тому зараз на борти швидких встановлюють GPS-маячки, щоб можна було відстежити та проаналізувати дії екіпажу. Що стосується бюджету, то тут все добре. Він уже складає майже 102% минулорічного. А в рамках громадського бюджету вже фінансується майже 30 проєктів. По состоянию на 1 октября в роботі знаходиться 28 проєктів общественного бюджету із 40. Сума, яка фактично профінансована із 99,5 мільйона 853 тисячі гривень. А що робити із грошима, якщо деякі проекти не встигнуть профінансувати до кінця року, вирішуватимуть ближче до самого дедлайну. Знову дуже гостро стало питання забудови Одеси. На цей раз говорили не про нахаб буде, а про цілком легальне будівництво, що трохи за межою міста чи прямо на ній. Такі будинки підключають до міських комунікацій, а школи й інші елементи інфраструктури просто не будують. Тому виходить, що все навантаження лягає на плечі Одеси. Треба якось захищатися, тому що посмотрите, що твориться. Посмотрите, что творится. Они же строят метры, зарабатывают деньги. Зарабатывают деньги, а дальше как мы жить будем, их не интересует. Я более вам того скажу. Они же поняли как, что в городе начали требовать в последнее время. Требовать инфраструктуры, детские площадки, сады, поликлиники, парковки, чего раньше не было. А там все гораздо проще. За останній місяць в місті було аж надто багато пожеж. Тому питання пожежної безпеки сьогодні стоїть неймовірно гостро. По всьому місту перевіряють пожежні водойми. Мера міста збентежив той факт, що у таборі Вікторія водоймище було заповнено лише на 50% і рукав просто не діставав до води. А це ознака не тільки недбалого догляду, а ще й поганого проєкту. Или я не знаю, вот профессионал у меня поправит. Если не достает шланг, вот ко мне в ночь, когда я привел, говорят, шланг туда не достал. Так нафига его надо было, извиняюсь за выражение, делать таким здоровенным, чтобы потом невозможно было добраться до воды. По прошествии скольких там, 4-5 месяцев, мы занимаемся пожарными водоемами, и мы только сейчас вышли на какое-то понимание, то у меня возникает другой вопрос. А кто ими раньше вообще занимался? Також мер міста закликав усіх чиновників максимально відкрито співпрацювати із слідством щодо трагедії у таборі Вікторія. Хоча може вже й запізно, адже на цьому тижні Генпрокуратура збирається вручити підозри чиновникам.